со дна, щоб ми не повторювалися. Значить, я залучення 24 і автомобільні дріг загального користування. Значить, філіями ліквідовано ямковості на площі 36940 квадратних метрів асфальтобетонного покриття. Асфальтобетонними заводами облавтодора на ці цілі випущено 2800 тонн асфальтобетонної суміші. Крім того, ми працювали на матеріалах, тобто на асфальтобетоні, який був придбаний за кошти громад, приватних підприємств, спонсорів. Загально це близько 900 тонн асфальтобетону. Окрім філій облавтодору, на дорогах області ямковості, тріщень та викришень за сучасними технологіями. Тобто у нас працювало до щороку. Також ми говоримо про те, що дорожня галузь як в Україні, так і в області, на жаль, не фінансується так, як вона того потребує. І це то наявне фінансування, яке передбачено, воно, на жаль, йде нестабільно, з великими затримками. І саме тому ми маємо те, що маємо. Стосовно оновлення техніки, то оновлення техніки, але в першу чергу, визначення жодної одиниці нової техніки не було придбано. Ні за кошти, скажімо, передбачені з державного бюджету, ні за кошти. Те, що я розповідав, але в цілому, я вам знаю, що я